2 мільйони гривень. Таку заставу суд призначив для директора Львівського бронетанкового заводу Романа Тимківа. Нагадаю, у п'ятницю посадовця затримали детективи НАБУ. Чоловіку інкримінують розтрату бюджетних коштів при закупівлі деталей для військової техніки. Внаслідок імовірної змови директора із фірмами державному підприємству завдали збитків на 28,5 мільйонів гривень. У схемі фігурують посадовці Збройних сил України та один із заступників Романа Тимківа. Їх також затримали. Розміри застави, які визначив суд, коливаються від 1 600 000 до 2 мільйонів гривень. Затримання і обрання запобіжного заходу за жодних обставин не свідчить ще про винність цих людей. Між арештом і постановленим вироком величезна, іноді нездоланна віддаль. Десятків, сотень актуальних справ ми чули про те, що відбувся перший крок, і ніколи не чуємо кінцевого кроку. До слова, минулотижневе затримання – не єдиний випадок корупції на бронетанковому. Попередній директор заводу Олександр Остапець також фігурував у справі розкрадання бюджетних грошей в особливо великих розмірах. Його суд визнав винним, однак замінив 5 років позбавлення волі більш м'яким покаранням – 3 роки умовно та штраф у 12 тисяч гривень. Остапця тоді випустили просто у залі суду.